Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вранці 22 березня лідер КНР Сі Цзіньпін завершив програму державного візиту до Москви і залишив Росію. Про це повідомляють російські ЗМІ. Як передають опозиційні джерела, Сі не захотів залишатись до вечора заради вечері з Путіним на особистій резиденції диктатора. Він відбув всі офіційні процедури. Як передають джерела, все непросто. У відносинах Путіна і Сі після останньої новини все перегралось в один момент. Одна з найбільших у світі інформаційних агенцій Associated Press повідомила цікаву новину. Зовсім раптово, якраз напередодні візиту Сі Цзіньпіна до свого друга з бункера, у Центральноафриканській Республіці загинуло 9 неостанніх громадян Китаю. Це відбулося внаслідок атаки на тільки но відкриту золоту копальню Чимболо. Як з'ясувалося, ці 9 китайців працювали в одній з численних китайських зовнішньоекономічних компаній, які наплодила КПК для фінансово-економічної експансії по всьому світу. Серед вбитих, за даними джерел, був і один із племінників Сі. Йому це повідомили уже під час зустрічі з Путіним, що дуже розсердило Сі. Розмова і тон змінились просто на очах, пише кремлівський щур. Головне призначення цих контор – захоплення та поглинання будь-яких активів, які погано або непогано лежать за межами імперії. В основному за допомогою лихварства та банального фінансового шантажу. У випадку із 9 тілами китайського походження мовиться про фірму, яка займалася цим у ЦАР. Вона активно і інтенсивно скуповувала активи у сфері розвідки та видобування різноманітних корисних копалин, на які достатньо багата ця країна. Цим китайцям, а відповідної фірмі, в якій вони наполегливо горували на благо КПК, банально не пощастило. Річ у тому, що ще 10 років тому цю країну стали наполегливо обживати неадекватні представники кремлівського режиму. Вони також активно й інтенсивно скуповували не тільки різноманітні активи в ЦАР, а й заодно всю повноту політичної влади. Спочатку там з'явились цілі квартали затишних вілл, декілька потужних місцевих банків та гірничорудних компаній відчутної російської етимології. Потім підкупили майже всю місцеву політичну еліту, причому майже з усіма більш-менш значущими фінансово-економічними плюшками. Поступово ЦАР почала переходити під ручне управління гавриків з Луб'янки та Старої площі. Наприклад, лише протягом 2021 року Росія інвестувала у ЦАР приблизно 15 мільярдів доларів. Крім того, ЦАР та Росія підписали угоду про тісну співпрацю у військовій сфері, а місцевого президента під охорону, а точніше під арешт, взяв російський спецназ. Також в саму країну заїхало приблизно 1000 військових радників та інструкторів, зокрема з характерними нашивками ПВК Вагнера. Вони, згідно з угодою, почали відновлювати збройні сили ЦАР. Це відновлення стало носити, м'яко кажучи, досить дивний характер. Адже під військову охорону росіян потрапили майже усі більш-менш значущі, як у інфраструктурному, так і фінансово-економічному плані об'єкти країни. Звісно, що така неприродна активність кремлівських лепреконів у самому серці африканського континенту не зустріла особливого розуміння з боку їхніх контрагентів в інших куточках світу. Особливо в Парижі, Пекіні та Анкарі. Адже вони теж мали певні види на цю одну з найбідніших і найменш заселених країн світу, в якій до того ж виявились значні поклади корисних копалин – від золота та алмазів до урану та нафти. Формально сьогодні в ЦАР точиться громадянська війна. Центральний уряд є демократично обраний, під турботливим наглядом росіян президент напружено бореться зі збройними формуваннями опозиції та суданськими ісламістами, які забігають на територію України. В реальності росіяни тупо та навіть неприховано віджимають на теренах ЦАР залишки чужої власності та активів. Займаються цим якраз загони Вагнера. У випадку з китайцями вагнерівці під виглядом місцевої опозиції вирішили віджати перспективну золоту копальню. Для цього вони тероризували працівників регулярними нальотами й атаками з джунглів. Але ніхто не чекав, хто буде серед керівництва. Ще донедавна китайська компанія не велася на ці провокації. Згідно з офіційним повідомленням, ці 9 китайців виїхали на копальню, щоб заспокоїти інвесторів та забезпечити безпеку та безперебійність роботи підприємства. Скоріше за все, ця дев'ятка була або охоронцями, або взагалі китайськими військовими. Після цього інциденту дуже скоро на поверхню сплив той факт, що ні про яких місцевих патріотів за зміни не може й бути мови. Копальня була явно атакована вагнерівцями у цілком характерній для цієї організації манері. Зараз російські найманці з ПВК Вагнера контролюють щонайменше 3 перспективні золоті копальні в ЦАР. Вони явно не збираються зупинятися на досягнутому. Дехто взагалі вважає, що частина кремлівської еліти готує для себе у місцевих джунглях таке собі запасне Ельдорадо про всяк випадок. Але цього разу вони нарвались на ворога, союзника. Сі повідомив Путіну, що хоче бачити голови всіх причетних. Без цього подальші діалоги просто будуть офіційними і для галочки. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!